Це будинок по вулиці Зелена, 35. Він знаходиться на території дитячого будинку-інтернату. Житловий будинок та інтернат мають одну систему опалення на двох. Саме через це і виникають проблеми, адже вже 3 дні мешканці будинку сидять без тепла, тому що керівництво інтернату відключило їм опалення. Будинок та інтернат обігріваються з однієї котельні. Доки дім був гуртожитком для працівників інтернату, проблем з опаленням не виникало. Потім мешканці приватизували квартири, а котельню взяло в оренду КП «Соцкомуненергія». Згодом обласна рада розірвала контракт з підприємством. На свій баланс котельню взяв дитячий будинок-інтернат. Мешканці кажуть, не розуміють, чому директорка дитбудинку відключила їм тепло. Зачем ей эта котельная, что такое, я не знаю. В общем, и все. И она сказала, что она нас не будет отапливать. Вот такие дела. Деякі жителі встановили собі автономне опалення. Проте є й ті, у кого на це просто немає грошей. Адже переважна більшість мешканців будинку – пенсіонери, а 2 квартири займають люди з інвалідністю. Наша знімальна група завітала до інтернату, аби дізнатись, чому ті відключили опалення. Будинку, який знаходиться на вашій території інтернату, відімкнули опалення. Кажуть, що це ви. Ви можете нам пояснити ситуацію? Ну, я не буду коментувати цю ситуацію. Єдине, я вам можу сказати, що дім не має до нас ніякого відношення. Ми не маємо до них ніякого відношення. А коментарі по поводу отоплення – це у вищестоящих організацій. За допомогою мешканці звернулись до міської влади. Питання розглянули на комісії життєзабезпечення. Депутати кажуть, будинок знаходиться на балансі міста. А от інтернат, якому належить котельня, закріплений за областю. Тому проблему вирішувати потрібно разом з керівництвом обласної адміністрації. Там категорична позиція, типу, це міська проблема, пусть міст вирішує. Зараз 3 години буде совещання у замгубернатора. В обласній адміністрації про проблему знають. Заступник очільника області каже, теплопостачання інтернат відключив на законних підставах. Якщо ми говоримо об этом домі, Зелена 35, дом знаходиться в черті міста. З 2009 року дом є ОСББ, він приватизований, і ніякого відношення до інтернату він не має. Проте вихід з ситуації є. Аби відновити тепло у будинку хоча б на цей опалювальний сезон, необхідно знову укласти договір з КП «Соцкомуненергія». А для цього в обласній раді мають провести позачергову сесію. Є учреждення. В даному випадку цей інтернат, власником якого є Запорізький обласний совєт. І якщо ви хочете узнати, я вам ще раз говорю, тому і потрібне рішення обласного совєту. Тільки при умові, що депутати проголосують за рішення, в будинках мешканців відновиться теплопостачання. Катерина Лук'янець, Олексій Чернявський, Володимир Кіт, Владислав Овчаренко, телеканал «Зет».